Сьогодні ми завітаємо до театру дітей та юнацтва, де готуються до 100-річного ювілею. Тож обіцяють насичену програму, але з дотриманням карантинних вимог. На що нам чекати, дізнаємося дуже скоро. Прокрадаємося крізь великий хол з дитячими малюнками на стінах. Цілеспрямовано йдемо на звуки репетиції, що лунають з відкритих дверей. Це режисер Олександр Ковшун дає настанови акторам перед виставою «Уфті-туфті», яку грали ще 2014-го. А зараз оновлену та витриману готують, аби знову представити маленькому глядачеві. Вишукана атмосфера Англії, міні-оркестр та справжній кролик. На сцені оживає казковий світ дитячої письменниці Беатрікс Поттер. 24-річна виконавиця головної ролі Марина Агієнко вважає, що краще вживатися в роль маленької гіперактивної дівчинки їй допомагає власна пам'ять про внутрішню дитину. Її акторка плекає в собі та радіє, коли вдається пробудити це відчуття і в дорослих глядачів. Коли граєш для дорослого, вони такі товстошкурі, як то кажуть. До них якось складніше добитись якоїсь енергії, якогось відштовху. Але якщо ти це робиш, то це дивовижно. Артист має володіти тілом, голосом, пластикою, все. Як ми її складали, буквально до міліметра існування або до такої часточки звука, який має прозвучати, там чи аркуш якийсь пролетів, чи листочок пролетів. Як розповів режисер, акторський склад у постановці змінився наполовину. А от Євген Колісник, що виконує роль друга головної героїні, грав у виставі і 6 років тому. Я вже в цьому спектаклі, як кажуть, ветеран. Актор вважає, що дитяча аудиторія не тільки гостро відчуває фальш, вона ще й може навчити та зробити погляди дорослих більш сучасними. Від них підживлюєшся якоюсь там інформацією такою, яку ніде більш не знайдеш, ні в книжках, ні в бібліотеках, ні в вузах. Такі серйозні дяді не розкажуть. Нещодавно до театру дітей та юнацтва завітав ось такий пан Карантин. Так, працівники театру підійшли до обмежування місць. Тому понад 100 різноманітних яскравих краваток тепер прикрашають місця, які не можна займати. Тому добрий день, як ваші справи? Директорка театру запрошує нас прогулятися вітальнею. Мовляв, ми пропустили багато цікавого. Під час екскурсії розповідає про нововведення. Зокрема, виставу «Уфті-туфті» гратимуть із тифлоперекладом для дітей з порушеннями зору. Ми готуємо прем'єру для наймолодших, тобто для дітей ледь не від народження. Це тодлер-театр до 4 років. В нас прем'єра, величезна прем'єра «Мойсей» за Іваном Франком. А так само ми маємо вечірній репертуар. Це репертуар, де ми говоримо дорослою мовою на дорослі теми. А в холі театру є декілька фотозон, багато простору, оновлена галерея із зображенням акторів та ще дещо. У холі театру взагалі можна здійснити кілька дитячих мрій одразу. Наприклад, ось там можна посидіти на підвіконні, а на цій стіні можна взяти крейду та намалювати будь-що, залишити своє враження після вистави або виразити будь-яку емоцію. У зв'язку з потраплянням Харкова до червоної зони карантину роботу закладів культури з понеділка призупинено щонайменше на 2 тижні. Аліка Піхтерева, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».